Напередодні 30-річчя незалежності України суспільство має розпочати великий діалог за участю влади, громадськості, міжнародних партнерів, експертів і науковців, мета якого – підбити попередні підсумки, відзначити успіхи та поставити амбітні цілі, щоб разом рухатися вперед. Про це сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на форумі «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді». На майбутніх форумах обговорюватимуться й питання Криму. Протягом наступних місяців, окрім COVID-19, ми будемо говорити про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи, сільське господарство, діджиталізацію та інфраструктуру, освіту, науку, культуру і спорт, про медичну, про соціальну сфери, про українську промисловість, екологію, місцеве самоврядування та багато інших дуже важливих речей. Репресії проти кримських татар та українців обговорили у Меджлісі з новим комісаром ОБСЄ у справах національних меншин. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова представницького органу Ріфат Чубаров розповіли Кайрату Абдурахманову про злочини російської окупаційної влади. Обговорили злочинну колонізацію Криму та заміщення корінного населення. Пояснили, як в Україні регулюється державна мова та мови корінних народів. Також висловили свої побажання щодо роботи ОБСЄ. Кайрат Абдурахманов розповів про свої завдання на посаді та наголосив на необхідності постійного спілкування з Меджлісом кримсько-татарського народу. Верховний комісар ОБСЄ Кайрат Абдурахманов наголосив на важливості своєчасного розв'язання найскладніших геополітичних викликів останнього часу, які в свою чергу суттєво впливають на рішення тих проблем, які входять в повноваження його мандата. На завершення зустрічі сторони домовилися про проведення зустрічей на регулярній основі, в тому числі в режимі офлайн. «Голос Криму» має бути в ефірі. Режисер, актор, директор державного підприємства «Кримський дім» Ахтем Сейтаблаєв підтримав телеканал АТР. У своєму відеозверненні він висловив сподівання, що чиновники, від яких залежить фінансування телеканалу, мають гідність, сумління та державницьке бачення розвитку нашої країни. Не смішіть, будь ласка, мене і навколо себе всіх, хто добре розуміється на тому, що знайти гроші задля підтримки одного, підкреслюю, одного в світі телеканалу, який допомагає тим, хто живе на окупованих територіях, зокрема в Криму, і не скаржиться на відсутність води, тим самим корінний народ, який з усіма уставами міжнародних організацій має право в першу чергу казати про проблеми. Він гідно переносить це, тому що розуміє, що це інструментарій боротьби з загарбником, з окупантом, з ворогом. Український музикант, соліст гурту «Бомбокс» Андрій Хливнюк назвав АТР єдиним джерелом здорового глузду для окупованого Росією Криму. Всім привіт! Мене звати Андрій Хливнюк, я український музикант, і це слова підтримки для телеканалу АТР. На сьогоднішній день єдиному і дуже важливому джерелу здорового глузду, інформації для окупованого Кремлем Кримського півострову. Ось, мені здається дуже важливим, щоб цей канал був фінансований державою і існував. Дякую. Голос кримсько-татарського народу – це голос всієї України. Втрата цього голосу – це величезна помилка. Таку думку висловив литовський журналіст Вітатус Бруверіс. Крымско-татарский народ – это существенная часть Украины, той Украины, за которой будущее страны и теперешняя борьба за это будущее. Голос этого народа – это голос всей Украины. Украины, которую любим,
и поддерживаем я и многие другие люди во всем мире. И будем поддерживать. Но потеря этого голоса государством Украины и страной – это большая ошибка и тяжелейшая утрата, в первую очередь для самой страны, в свете агрессии, теперешней и будущей агрессии России. А нам, тем людям, которые и любят, и поддерживают Украину, и будет любить и поддерживать во всем мире, и в Литве, это очень плохая весть и плохой сигнал, который нам очень тяжело воспринимать и понимать. Гроші, які телеканал АТР мав отримати з державного бюджету як субсидію, тобто пряму підтримку, Мінреінтеграції планує розділити між іншими ЗМІ. Бюджетом цього року на фінансування програми забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК та підтримка системи державного іномовлення України передбачено 348 мільйонів гривень. З них 50 мільйонів 340 тисяч на фінансування телеканалу АТР. Інші гроші, а це 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу ДОМ. У Мінреінтеграції вирішили поділити гроші саме АТР. Для цього у міністерстві готують тендер. І начебто вже є 14 мовників, які бажають взяти участь у конкурсі. Таке рішення загрожує подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Верифіковані окупанти. Соцмережа Twitter підтвердила сторінку незаконного представництва МЗС Росії в окупованому Криму. Поряд з назвою окупаційної установи поставили синій схвальний символ, що є офіційним визнанням соцмережею. Українські користувачі відповіли флешмобом. Так, серед найпопулярніших хештегів мережі «Крим – це Україна» та «Твіттер підтримує тероризм». В українському МЗС нагадали Твіттеру про міжнародне право та закликали не вступати в колаборацію з окупаційними адміністраціями. На додаток до двох наших попередніх дзвінків ми повторюємо, що абсолютно неприпустимо ставити у так званий МЗС Російської Федерації у Криму галочку перевірки в той час, як міжнародна спільнота, включно з більшістю країн-членів ООН, чітко говорить, що Крим є українським. Загострення на Східному фронті. В суботу 3 українських бійців підірвалися неподалік Новомихайлівки на Донеччині. 2 з них загинули, передають у штабі операції Об'єднаних сил. Це солдати 28-ї бригади лицарів зимового походу Олексій Підвезений та Назарій Поліщук. За життя 3-го бійця борються медики. В районі тієї ж Новомихайлівки окупанти вчора гатили з гранатометів та кулеметів, а ворожий снайпер поранив українського бійця. Били також поблизу Золотого, а в районі Луганського запускали заборонені дистанційні міни. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» біля населеного пункту Золоте-4 противник вів вогонь з автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Поблизу Луганського збройні формування Російської Федерації здійснили дистанційне мінування місцевості біля наших позицій мінами ПОМ-2. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ.